Шановні друзі, ми продовжуємо прямий ефір. Ви дивитесь спільно ТВ. Ми продовжуємо марафон, пов'язаний з виборами президента та місцевих ради і мера міста Києва. Будемо говорити сьогодні з нашим гостем Сергієм Доцюком, відомим експертом. Будемо говорити про майбутнє. Що буде після виборів? Возникаючи порядок денний. Що має зробити президент, що має зробити відбутися в Києві для того, щоб дійсно було досягнуто того, що вимагалося на Майдані. І взагалі порядок денний, позитивна програма новообраної влади, що має відбутися і що справді може відбутися. Тобто ймовірності, бажані і прогнозні. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, от Майдан став завдачу і говорить, і говорив про зміну системи. Поки що система залишається стара, навпаки, ще погіршилась. 2004 рік Конституція повернулася в редакції, парламентсько-президентська республіка, розбалансована влада, те, що я тоді ще називав дисфункціональна демократія. Якою систему може побудувати новий президент? Чи здатен зараз в таких умовах будь-хто буде, хто не був би обраний, змінити систему? Ну, я думаю, що питання навіть так не стоїть, тому що президент буде змушений це робити. Бачите, у 2004 році перед нами не стояло настільки потужних викликів. Теж були виклики, але вони були не стільки потужні. Принаймні, у 2004 році ми не мали небезпеку розколу України і втрату частини територій. Тепер ми таку проблему маємо. І в нас зараз немає навіть вибору. Може там президент собі дозволити не реформувати, не може реформувати. Він змушений буде. І це перша рамка, яка є. Друга рамка, що ми зрештою визначилися з нашим геополітичним спрямуванням. Тобто ми точно знаємо, що ми в митний союз не йдемо, ми точно знаємо, що ми йдемо в Європу. Вже тепер немає значення, добре це, погано, ми визначилися. І в цьому сенсі, маючи з одного боку один виклик потужний, з іншого боку, таке визначення, у президента з'являється повна можливість змінити як політичну систему, так і соціальну структуру. При тих повноваженнях, які він зараз має? Повноваження змінюються дуже просто, шляхом зміни Конституції. І оскільки такий намір у Майдану був, як я розумію, Майдан збережеться, принаймні, до виборів парламентських. А не буде спроби зачистки? Візьмуть Національну гвардію, кинуть сюди. Ну, це було б нераціонально. Це було б катастрофічно для того президента, якби він це ініціював. Катастрофічно, не катастрофічно, це можна завжди чимось виправдати, але нераціонально, що Майдан, який запустив ці процеси, заслуговує на те, щоб з ним говорили шанобливо, тобто не шляхом сил, а шанобливо. Він заслужив. Ота Небесна Сотня, вона є той наш тепер вічний актив, який не дозволить просто так розмовляти з Майданом, як розмовляли, от принаймні, впродовж нашої революції. 2014-2014 років, тепер її вже можна називати революцією, тому що вона призвела до явних змін. І це не зовсім так, що змін не відбулося. По-перше, відбулася зміна свідомості. І ми маємо те, що досі не мали. Ми маємо політичну активність Сходу і Півдня України. Ну, підтвердження цього – це 200-300 тисяч чергів зараз на дільницях. Я маю на увазі саме Схід і Південь України. До сьогодні ми мали економічну активність, тобто коли шахтарі там стукали касками, щось вимагали, і правову активність. Ви пам'ятаєте той випадок в Миколаївській області, коли люди виявили своє незадоволення міліції, діями міліції. Тобто ми мали економічну і правову активність, політичну активність зазвичай в цих частинах України була низька. Тепер вона виросла. Так, нам не подобається ця політична активність, тому що вона озброєна, тому що її координують з Росії, можливо, навіть і фінансують, скоріш за все, фінансують з Росії. І в цьому сенсі це теж плюс. І в цьому сенсі
цю активність теж можна використати для зміни системи. От тільки, звичайно, її можна використати тоді, коли вона буде незбройним шляхом проявляти себе. І це от є проблема, так би мовити, найближчого майбутнього. І в цьому сенсі я бачу такі кроки. Перед президентом буде стояти одразу ж виклик сепаратизму. Продовження терористичної операції, довершення до якогось логічного завершення. А от тут можуть бути різні стратегії. Як на мене, найкраща стратегія батога і пряника. Вона полягає в тому, що війська, тобто не якийсь там АТО, оголошується надзвичайний чи військовий стан на території двох цих областей, відбуваються військові операції, тому що це вже не АТО. АТО – це коли там якісь маленькі групки терористів, ми маємо справи з широкоформатним війною. Там це оголошується військова операція, зачищаються найбільш активні терористи. Пропонуються переговори, не йдуть на переговори, знову зачищаються, знову відступаємо, знову пропонуємо переговори. І от так, батіг-пряник, до того часу, поки ми не прийдемо до нормальних загальнолюдських переговорів. А за цей час, поки ми будемо вести таку війну, дивну війну, звідси підуть інвестори, сюди не зайдуть інвестиції, ми втратимо економічний потенціал. Та не треба переживати ринки. Про інвесторів. Всі інвестори, які хотіли звідси піти, вони вже давно пішли. Вони не чекали. Інвестор, він розуміє ситуацію миру і спокою. Коли ми відновимо, нікуди ці інвестори не подінуться, не повернуться всі назад. Але відновити мир і спокій потрібно. Тому в найближчий час це, звичайно, питання Сходу України. Другий момент – це питання закінчення війни з Росією, тому що тільки по закінченні війни в будь-якому вигляді ми виграємо, Росія виграє, немає значення. Війна має бути закінчена. В цьому сенсі ми маємо вести судову війну, тобто розібратися за Крим, розібратися за вкрадені гроші Януковича, які переховуються на території Росії. Ми маємо виграти економічну війну, яка включає в себе газову. І ми маємо виграти інформаційну війну. Це достатньо важливо. Дякуючи вкливанням грошей, вони наймаються журналістів, вони роблять спеціальні засоби масової інформації, вони працюють як тролі, і з цим ще не стикалося західне суспільство, з таким веденням інформаційної війни. Це чудово, значить вони ще скоро стикнуться з цим. Але я чинюсь альтернативний продукт. А? Чи є в Україні такий продукт, який би міг би вибивати? В Україні такий продукт теж має з'явитися. Нам нема куди діватися. Війна – це значить війна. Якщо з нами воюють, ми маємо вести війну. Якщо якихось ресурсів нема, значить ми їх маємо здобути. Якщо не вміємо повчитися, якщо в нас немає ресурсів, знайти такі ресурси. Країна – це, в принципі, не обмежений ресурс. Тільки попроси. Тільки означ те, що тобі потрібно, і країна тобі надасть. Люди знайдуть. Не нададуть люди, нададуть інші країни. Чи здатний політикум або політичний клас, так би мовити, взяти ці ресурси? Чи довірять йому суспільство ці ресурси? По-перше, давайте так говорити. По-перше, щоб політичний клас був здатний, нам потрібно провести люстрацію. Перший пункт люстрації – це перевибори парламенту. Тобто, перший – це вибори президента, другий крок – це перевибори парламенту. Третя люстрація – це люстрація силових органів. Ми не можемо миритися з ситуацією, коли на Сході міліція не може захистити громадян. МВС каже про 17 тисяч зрадників фактично. Значить, оце от третій крок. Вирішити питання з нашими силовими органами. Ми повинні мати гарантію, повинні бути убезпечені. Ми повинні знати, що коли там з'явиться якась група терористів, то міліціонер не здасть їм свою зброю, а буде їх затримувати. От у цьому проблема. Отже, третій крок – це силові органи. А от після цього всього, коли ми це все зробимо, от тоді вже можна переходити до наступного кроку, такого як зміна політичної системи.
І було б дуже добре, якби саме на тоді було перенесена реформа Конституції. Чому? Зараз це вимагають американці, росіяни вимагають негайно. Негайно що? Протягом кількох місяців внесення першого драфта змін до Конституції парламенту. Це було б добре. Ми не впевнені, що ми так швидко зможемо домовитися з елітами Сходу України. Якщо б ми домовилися, якщо б ми узгодили ті вимоги до Конституції, які здаються прийнятними і для Заходу, і для Сходу, і для Півдня, і для центру України, якщо б ми домовилися, ми б могли покласти цю домовленість, призначити розробку відповідного тексту Конституції і вийти. Федерація? Обрання всенародного керівників областей? Яка межа цієї домовленості? Область – це те, що лишилося нам у спадок від Радянського Союзу. Це утворення, яке не має ані власності, ані повноважень реальних. Це рудимент, який, в принципі, використовувала президентська вертикаль, але використовувала невміло, ну або злочинно. Тому що ця вертикаль використовувалася останньою владою, принаймні, задля збагачення дуже вузького кола осіб. Відтак, структура, яка абсолютно не підлягає громадському контролю з одного боку, з другого боку підпадає під дуже вузьку коло осіб, які її контролюють, а має поваження вилучати фінансові кошти, вилучати власність і так далі, і так далі. Тобто має широке коло повноважень і не має жодного громадського контролю. Така структура не потрібна. І тому федералізм – це не наш шлях. А от реальне місцеве самоврядування, яке групується навколо селищ, міст, тобто там, де є громади, там, де є територіальні громади, які мають реальну власність, реальне повноваження, які платять податки. На ці податки вони можуть забезпечувати обсяг повноважень. Але ми маємо 12 тисяч територіальних громад по Україні. З них близько 5 тисяч – це громади, які існують на 100% дотаційні. У нас є близько 3 тисяч, де проживають взагалі по 50 чоловік населення, до 50 чоловік прописаного населення, зареєстрованого. Такі громади не є неспроможними. Що робити їм? Якщо село ніколи не хоче об'єднатися з цим. По-перше, цієї проблеми у нас поки що не стоїть. Громади, місцеві громади Сходу України – це є спроможні громади. Вони дуже пишаються тим, що вони годують Україну. Так от нехай доведуть, що вони можуть робити спроможні громади. Але ж бюджет показує, наскільки вони дотаційні. Те саме Стаханов, Арциз, інші міста, які не мають фактично власного бюджету. Так оце і буде виклик. Це і буде виклик. Якщо вони вважають, що вони зможуть самі вижити, нехай доведуть спроможність утримувати, розвивати і задіювати місцеві громади. Вигодуть, окей, хлопці, от вам повноваження, давайте. Тоді в цю систему має втрутитися не лише місцеве самоврядування, але й компанії, які працюють на цих територіях, і створити якісь певні відносини. Я би бачив тут іншу проблему. Перша проблема – це розподіл податків. Скільки має лишатися Коли Сінакович пропонував 60 на 40. 60 залишати на місцях, 40 збирати в центрі. Є різні бачення цього підходу. Десь 60 на 40, десь, можливо, 50 на 50, а десь і 40 на 60. Це все залежить від громади. І оці речі і мають бути питанням домовленості. Питанням домовленості. А наскільки еліта, те, що ми називаємо регіональна еліта, наскільки вона готова на таку якісну реформу місцевого самоврядування? А вже той час, коли вона була не готова, закінчився. Тому що неготовність еліти – це означає втрата неї позиції еліти як такої. То якщо вона сьогодні не готова, то її вже далі більше ніхто питати не буде. Тут уже будуть інші еліти. Тобто знесення старої еліти, прихід нової? Або так, коли це буде відбуватися шляхом люстрації. Або шляхом війни, тобто окупації і прихід принципово іншої еліти, яка тут буде все вирішувати. Або. Або тобто люстрація неефективно діючої еліти і приход. Або зміниться, або помріть. Або будете окуповані. Якщо... Це ж не питання, вже всі в Україні зрозуміли, що це навіть не питання нашого власного вибору. В принципі, якщо Схід України вважає, що йому краще буде в Росії, нехай іде. Просто я не бачу економічного підґрунтя виживання такого регіону навіть в складі Росії. От не бачу.
все те, що вони можуть запропонувати Росії, це саме в тому місці не потрібно. Це не Крим, його неможливо якоюсь чином за рахунок інфраструктурних проєктів витягнути. Це є абсолютно дотаційне, непідємне з точки зору економічної, соціальної. Справа не в дотаціях. Дотації – це нормальне явище, коли ви розумієте, чому ви даєте ці дотації, за щось, да? Справа в тім, що Донбас, він має суттєві обмеження. Тобто в нього тільки от такий продукт, тільки от таке низької якості вугілля, тільки от такий от метал, тільки от така от продукт, ну от тільки такий продукт. Він останні домені печі, які працюють. От тільки такий продукт, оце обмеження. І є інвестиційний потенціал у Росії. Вони зараз на Крим збирають по всій Росії. А якщо вони приєднають ще Луганськ і Донбас? Де вони знайдуть кошти? Ну, можна розділити цю проблему. Крим можна стане територією Росії, а Донецьк і Луганськ буде не визнаною державою, типу Придністров'я. І що? Це на користь Донецька і Луганська? Звичайно, ні, тому що це сіра зона. Якість життя знижиться разів в 3-4. Одразу ж. Це ж не просто побігати з автоматом ділова, і сказати, що ми ділова республіка. Ділова активність, виїзд активного людей із віком трудоздатним. Це демографічна криза. Це все прожило Придністров'я. Зараз залишилося 700 тисяч, тільки 300. Придністров'я, в принципі, ще хоч якось могло сподіватися на те, що їх чекають у Європі. А коли це станеться з Донбасом, то це повне блокування. Ніяких інвестицій ні з Європи, ні з Заходу, ні звідки. Ніякого виїзду в Європу чи в країни Заходу. От все це буде припинено. На це сподіватися марно. Тому що якщо це буде відбутися, в цьому буде звинувачена Росія. І відповідно всі ті санкції, що торкатимуться Росії, будуть торкатися і цього регіону. Тобто нема на що сподіватися. А всі ж контакти того бізнесу, вони ж на Заході, в Європі, у Штатах. Як вони збираються далі будувати бізнес? З вашої точки зору, все ж таки великий вплив на події, які відбувалися на Донбасі, мали люди, які, ну, скажу прямим текстом, це Ахметова. Сьогодні ми отримали інформацію про те, що так звані бойовики з ДНР тепер навіть захопили його резиденцію. Чому Ахметов вирішив використати технологію гудка, а не бойових робітничих загонів, які б рознесли в пух і прах ДНР і Луганську Народну Республіку? У нього є приватна армія, у нього є дисципліновані робітники, у нього є великі компанії, які контролюють цілі міста. Чому він не вдався до силового сценарію придушення сепаратистів? Мене не цікавить, чому він зробив так, а не інакше. Я можу зробити прогноз. Чи доцільно після цього з ним вести переговори? Я можу зробити прогноз на найближче майбутнє. Ахметов ніколи більше в цій країні не буде найбільшим олігархом. Ахметов потужно втрачатиме свій вплив не тільки на рівні держави, але й на рівні того регіону, де він зараз знаходиться. Просто тому, що він виявився ніяким політиком. Можливо, він хороший бізнесмен. Але він абсолютно ніякий політик. По-перше, він дуже пізно зорієнтувався. Навіть зорієнтувавшись, він в ситуації орієнтації діє надзвичайно неефективно. І йому цього не забудуть. Тобто не те, що не забуде українська влада, чи не забудуть якісь інші олігархи. Йому всі цього не забудуть. Тобто зараз складається така ситуація, що на нього ображені всі. Ображена влада українська, тому що він довго визначався. Ображена російська влада, тому що він не дав те, чого хотіла влада. Ображена ДНР і ЛНР, тому що він, зрештою, опинився не на боці. Ображені мирні жителі цього регіону, тому що він їх не захистив. На нього всі ображені. Це найгірше для впливової людини, коли на нього ображені. Це означає, ніякого впливу він мати не буде. А якщо людина перестає мати вплив, вона дуже швидко втрачає свій капітал. Ну, я не думаю, що він стане жебраком. Ну, звичайно. Але він не матиме впливу. Що буде бачити з його партією, партії регіонів? Вона колись контролювала левову частку України, більшість в міських районних обласних радах.
Що тобі буде з нею відбуватися? Вона буде розпадатися далі? Чи свій це... час я навіть у своїх текстах закликав дати можливість партії регіону самим оцінити те, що відбулося. От я досі не дочекався цієї оцінки. Те посміховисько, що було у них на з'їзді, оцінкою назвати не можна. Тому що оцінка – це ґрунтовний аналіз, це моральне покаяння, це очищення. Всього цього регіони не зробили. Відтак, я не бачу перспектив для цієї партії. І не тому, що її будуть забороняти, якісь суди з нею вести. До речі, як ви ставитесь до заборони Компартії? Ну, Компартію давно потрібно було заборонити, просто ми дотерпіли до останнього моменту. Найкраще для лівого руху зараз створити принципово нові партії, на принципово нових ідеологічних засадах, враховуючи нові ліві ідеї, і це матиме перспективу. В такому вигляді комуністична партія – це атавізм. І від нього потрібно позбутися. Соціологічні опитування показують, що вона вже фактично навіть 3% немає і буде падати далі її рейтинг, особливо після Леніна Пада. Єдина область, де ще тримається Компартія, це Луганська область, якось Кіренкарову, особистий авторитет якого тримає партію. Партія регіонів складається також, ситуація достатньо дивна. Скільки тримає Добкін, невідомо, але це буде далеко, навіть не 10%. І партія також зараз вже знаходиться на межі там, проходження до 5%. Тобто дефрагментація, розкол партії регіонів буде відбуватися далі, і, скоріш за все, ми отримаємо кілька проєктів на цьому. І вони не будуть ще регіональними. Наприклад, я собі слабко уявляю того ж самого Тігіпка, який представляє інтереси Донбасу. Може, Дніпропетровську він ще якось представляє? Тим не менше. Якщо ви хочете вже таких аналітичних чи експертних прогнозів, я не бачу сьогодні альтернативу партії Тігіпка сильникові. Просто не бачу. І вже немає значення, представляє він інтереси Сходу, не представляє. В них просто немає іншої сили, яка б мала шанс стати виразником цих інтересів. Тому що партія регіонів не може бути представником і виразником цих інтересів. Ні, ще Кінок своїм партійним проєктом. Він не може тягатися з Тігіпком. Поки що. Можливо, він розкрутиться, але поки що ні. А Вілкул, Добкін, інші? Мені мало що відомо про успіх їхніх партійних проєктів. І в цьому сенсі все буває. Якщо вкласти гроші, то дивіться, за рік-два... ми говоримо про ображеність еліт, так? От їх не почули, знову не чують, хоч 4 роки чули, так? Знову в Донбас про ображність яких сіл? Я кажу про схід і південь, так? України. Голос Донбас. Голос Донбасу, так. Вони нібито ображені. Про це говорять часто, що от ми не маємо зараз кандидата, ми не гідно представлені на цих виборах. Нас побороли, нас тут окуповують, так також звучить. А чи не буде це джерелом і простором для формування реваншистських настроїв? Обов'язково буде. Що ми прийдемо і наведемо знову донбаський порядок? Обов'язково буде. Але щоб говорити про реваншизм і хоча б сподіватися на якийсь успіх, потрібно зробити для Сходу ті ж самі. По-перше, усвідомити помилки, очиститися, перш за все провести декриміналізацію. В такому вигляді зі Сходом ніхто говорити не буде. Ну, це взагалі не підлягає навіть розмови. По вулицях бігають озброєні люди, захоплюють будівлі і давайте ведіть з ними діалог. В Києві теж саме. Озброєні люди захоплюють приміщення. Захоплювали приміщення, але без зброї. А зброю, як ви пам'ятаєте, люди взяли тільки тоді, коли їх почали вбивати. Вбивати, не стріляти, а вбивати. Ще коли почали стріляти, ніхто зброю не брав. От коли почали вбивати, люди взяли теж зброю. А на Сході взяли зброю задовго до того, як тільки подумали їх. І взявши зброю, почали самі вбивати. Так, першим, це принципова різниця. Перші почали сепаратисти. Якщо говорити, підсумовуючи знову, говорити про напрямки, тобто зміна системи, з вашої точки зору, відбудеться в немінуємо, як кажу. Так? Тобто сама система нинішня, вона приречена на те, щоб бути зміненою. З іншого боку,
ця зміна має відбутися в відносинах. Відносини громадяни, влада, влада, бізнес, бізнес, громадяни. Тобто має бути якась нова якість цих відносин. А от що зробити безпосередньо з Майданом? Не Майданом віртуальним як ідеєю, а Майданом територією, відвойованою територією свободи, куди люди прийшли і без досягнення якогось результату нікуди звідси не підуть. А Майдан що нікуди... має бути Майдан та свобода? Майдан нікуди не дінеться з нашої пам'яті, він завжди буде запасною технологією, коли влада в якийсь момент втратить контроль. А чи вдасться переконати людей, що вони запасна технологія? От давайте ми зараз розійдемося, а ви запасна технологія. Не, нічого страшного я не бачу. Ми після 2004 року теж думали, що ми ніколи не зберемося. Але як прийшлося, зібралися досить швидко і досить ефективно. Якщо це є в пам'яті, і люди повторювали це двічі, вони можуть повторити це і третій, і четвертий, і п'ятий, і більше разів. Тим більше це було прокинулися генетичні типи історичної пам'яті. Січ. І нікуди ця пам'ять не ділася. І повірте, якщо потрібно буде, знову зберемо Майдан і не раз. Тому в цьому плані з Майданом нічого робити не треба. З територією Майдану давайте закінчимо війну, зробимо перевибори парламенту, запустимо процедуру люстрації, і тоді Майдан можна буде зменшити. Якщо парламент раптом не йде на перевибори, включається Майдан. Якщо влада раптом починає опиратися люстрацією, включається Майдан. Це абсолютно прості, зрозумілі речі. Так, може, занесемо Майдан в Конституцію? Як інституцію? Ні. Це в Конституцію заносити не потрібно, тому що це явище громадянського суспільства. Воно не регулюється Конституцією. Діяльність громадянського суспільства Конституцією не регулюється. Суспільство саме вирішує, коли і як йому збратися і тиснути на владу. Конституцію лише потрібно занести на рівні того, що люди мають право збиратися мирно без зброї, і ніяка сволота не може ні в судовому порядку, ні в виконавчому порядку їм цього заборонити. Ніяких реєстрацій і дозволів на це не потрібно. І коли люди збираються мирно без зброї, немає права застосовувати до них будь-які сили. От якщо ми змінимо в такій редакції відповідно статтю Конституції, буде дуже добре. Для Майдану цього досить. З вами був Віталій Куликтос і Дацюк. Залишайтесь з нами, ми продовжимо через кілька хвилин.